Надія – це ще досить квола, бо масового переселення містян у сільську глибинку не відбувається. Школа досі порожня, бо всіх разом молодих людей, в тому числі школярів, зо два десятки. Але тутешній очільник громади оптимізму не втрачає, бо вірить у прекрасне і світле майбутнє своєї малої батьківщини. Я впевнений, що Збриж має майбутнє, тому що в минулому це було містечко. До революції проживало більше 2000 жителів. Цієї впевненості голова набув, коли в селі з'явилися роботодавці, і нехай невелика частина працездатних односельців змогли працевлаштуватися. Ця звістка швидко поширилася і за кордон. Ну, зараз помаленьку повертаються, появляються робочі місця, і молодь повертається. Палкою беру і жену, якщо не видно їх ніде туди. А виходжу, туди вниз спустилася, вони туди пішли. Так далеко вони дуже не йдуть, бо тут вода, сіно. Перебралися в Збриж кілька родин зі сходу України, у тому числі й родина сільського голови, який довгі роки жив і працював на тепер окупованих сепаратистами територіях. Чоловік зізнається, покинув Донбас не тільки через війну, а й через українофобів. Якщо забалакаєш українською мовою, зразу пришивали ярлик націоналіста, ярлик бандерівця, і, звичайно, ніхто не хотів розмовляти українською мовою. Тобто відбивали охоту до всього українського. Коли його дочка Вікторія йшла до першого класу, в досить людному Маріуполі не було не те, що жодної школи з навчанням українською, а навіть жодного класу на все місто. А говорити українською на вулиці вважалося поганим тоном. Це було на рівні тільки нашої сім'ї вдома. Ми зазвичай, звісно, це не виносили як тато. Ми татусю прийшов додому, все, ми перейшли на рідну мову. А так спілкувалися, все як жили. Сільський голова запросив у Збриж кілька сімей зі сходу і дехто планує тут залишатися. Містянам, безперечно, важко без звичного комфорту, але в селі є чимало інших переваг, головна з яких – спокій. Вже моя тут батьківщина. Ні, вона одна батьківщина, але вже я тут себе бачу кругом. Інші погляди, інші можливості відкрилися. Всі наші мої друзі, знайомі, всі поїжджали. Одна їде в Америку, одна живе в Германії, ще хтось переїхав в Дніпропетровськ. У мене там дуже мало лишилося. Всіх нас розкидало ця війна. Переселенці займаються домашнім господарством та намагаються вижити, хто як може. Про програми з допомоги утікачам від війни говорити не хочуть. Не на камеру зізнаються, здебільшого це звичайна формальність. Що відчули на собі у родині сільського голови, коли Вікторія з чоловіком взяли участь у проєкті з розвитку тваринництва. А за рік люди змушені були власну справу згорнути, бо перспектива втрапити в боргову яму їх не приваблювала. Чоловік поїхав на заробітки, а жінка влаштувалася працювати в сільський клуб, де веде активну діяльність із організації дозвілля односельців. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник з Чемеровецького району для інформаційного випуску.